глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. ФСБ заявила, що начебто українська СБУ готувала вбивство пропагандиста Соловйова. Росія ж може створювати такі фейки про замахи російських журналістів, бо Путін хоче когось з них замочити. Таку думку висловив російський публіцист Андрій Піонтковський в ефірі 24-го каналу у розмові з журналістом Романом Цимбалюком. Він вважає, що це внутрішньополітичне питання. Я думаю, що когось з них все-таки вб'ють, щоб народ почав співчувати. Ну, когось Путін точно замочить, щоб надати переконливості, типу, бачите, я ж попереджав, сказав Піонтковський. Публіцист вважає, що тепер Скабєєва почне боятися, адже їй за пропагандистську роботу багато платять. Вона близько 3 чи 5 мільйонів доларів має, додав він. Журналіст Роман Цимбалюк припустив, що її гроші підуть на репарацію України. На це Піонтковський відповів, що варто ще ввести трудові репарації, щоб Скабєєва відпрацювала на українському телебаченні, але, наприклад, прибиральницею. Цікаво, що правозахисник Марк Фейгін також вважає, що Росія програє інформаційну кампанію, тому такі фейки про замахи можуть робити, бо Кремль сам може когось прибити. Нагадаємо, ФСБ Росії 25 квітня заявила, що СБУ готувала вбивство пропагандиста Соловйова. Співробітники спецслужб країни-агресора навіть нібито змогли затримати виконавців. Однак російські спецслужби примудрилися навіть тут зганьбитися по повній. Епічний фейл, що потрапив на кадри оперативного знімання, зауважили у соціальних мережах. На ролику можна побачити, як під час фейкового обшуку в квартирі виконавців один із співробітників ФСБ демонструє книгу з дарчим зверненням. Його автора звати «Підпис нерозбірливий». Припускаємо, що чекістам дали рекомендації, як правильно сфабрикувати замах на Соловйова. Там вказали, що підпис повинен бути нерозбірливим. Вони зрозуміли методичку буквально. У відповідь на маразм російської ФСБ СБУ наголосила, що російські спецслужби фантазують, щоб показати здобутки для російської аудиторії. Служба безпеки України системно працює над посиленням безпеки нашої держави і не має наміру серйозно коментувати нові фантазії російських спецслужб, котрі просто вигадують чергові здобутки для російської аудиторії, йдеться у повідомленні. В СБУ наголосили, що Соловйов не громадський діяч, як про це заявили у ФСБ, а звичайний пропагандист. Порівняли Соловйова з рупором нацистської Німеччини Йозефом Геббельсом. Врешті-решт, в СБУ запевнили, що не мають жодних планів щодо вбивства Соловйова. Натомість пропагандисту доведеться відповідати за свої злочини в міжнародних судах. До зустрічі! Ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!